Це говоримо, які ведуться стосовно петицини і передач субвенції з району. Якщо з районом просто проговори йдуть, звичайно, просто йдуть торги просто за ті відсотки, скільки район має передати в місто, це процес щорічний і насправді були просто починаючи. Так, вони просто такі, але тут є якісь бачення, кому вийде на якусь кінцеву цифру. То вертня, на жаль, просто вважає, що місто повинно платити за медичне обслуговування їхніх мешканців. Місто не буде платити просто за їхнє обслуговування мешканців. Тому що субвенція розраховується на мешканця міста. Тому в вертні дали субвенцію на медичне обслуговування їхніх мешканців. Якщо ми тому або в понеділок. Чи по акту виконаних робіт, підписують просто договір з нами, і ми їх просто обслуговуємо по акту виконаних робіт, або ми їх взагалі не будемо обслуговувати. І нехай мені розказують закон, який говорить, що ми вимушені надавати медичні послуги. Постанова Кабінету міністрів чітко говорить, яким чином, кому, на що даються просто кошти з державного бюджету. Не дадуть, ми їх просто обслуговувати не будемо. Де вони будуть розбудовуватися? Нехай йдуть до голови їхньої територіальної громади, і нехай він їх говорить, де вони мають бути розбудовуватися.